Слава Україні! Шановні гімназисти, один з 10 класів знаходиться у нас на самоізоляції в зв'язку з хворобою коронавірусом одного з членів класу. І тому для вашого класу, не буду називати, який це клас, ми проведемо дистанційний урок, оскільки інші класи вже оволоділи цією темою. Я хочу нагадати, що зараз ми проходимо розділ «Основи самозахисту», і в даному уроці ви володієте знаннями, принаймні, про те, як потрібно наносити удари, і ваші товариші, які ходять до гімназії, вони вже зрозуміли, як правильно виконувати удари. Ось те, що я можу вам дистанційно розповісти, це розповісти про те, що удари наносяться руками, ногами і навіть головою. Ось, і коли ми говоримо про самозахист, то ми обмежимось певними спектрами дій по атаці і по захисту, щоб ви розуміли специфіку самооборони. Всі решта з прийоми, які повинні би вами в житті оволодіти, і ви, щоб їх, скажімо, були знайомі з бойовими мистецтвами, ті всі решта прийоми ви повинні опанувати хіба у спеціалізованих секціях, гуртках, таких як, наприклад, бойовий гопак, як різні види східних бойових мистецтв, як бокс, кікбоксинг. Ось таких є в нашому місті достатньо закладів, тобто кидаєте Google і ви знаходите всі контакти таких різних секцій. Так само я, наприклад, колись в молодості, будучи студентом, займався рукопашним боєм, бойовим рукопашним боєм, займався і східними бойовими мистецтвами, і тому маю можливість вам донести якісь основи, ази цього нашого цікавого розділу. Отже, відпрацьовувати, звісно, що удари ми не зможемо, і тому, будь ласка, отримуйте інформацію про те, як правильно потрібно ставити блоки і як правильно зробити удари. Отже, почнемо з того, що ви повинні знати, які удари є найміцнішими, найсильнішими, найдошкульнішими противником. Звісно, що про такі удари я ставив запитання, учні намагалися ваші товариші вгадати, хтось знав, хтось не знав, але в плані найсильніших ударів, то більшість вгадали, що це удари ногами. Тобто через свою динаміку, через свою кінетику, фізику, вагу, розмір м'язів, міцність м'язів, звісно, що удар ногами, він значно потужніший за удари руками. Але якщо ми говоримо про підготовку і оволодіння навиками ударів ногами, це, звісно, що не для гімназії. Тут неможливо навчити вас і поставити вам удари ногами. Це ставиться, ну, тривалий період часу, місяцями ставиться в спеціалізованих секціях. А ось удари руками, і це виглядає так повсякденно, що в побутових конфліктах, в різних ситуаціях, де проти вас можуть застосувати фізичну силу, це будуть переважно дії руками. І от тут потрібно вам знати певні навички. На минулому році ви ознайомились з способом звільнення від захоплень, коли вас схопили за руку чи за одяг, чи навіть ми розглядали питання, коли захоплюють вас за шию ззаду. От, самі прості способи звільнення. А тепер ми будемо говорити про атаки руками, як це робиться в побутових ситуаціях, в конфліктних ситуаціях. І також я хочу зауважити, що ми в гімназії на наших уроках не будемо ставити найсильніший удар, який може здійснити рукою. Це удар ліктем. Тобто серед всього спектру технік, які можуть бути руками, удар ліктем, він є найпотужніший через, знову таки, свої фізичні певні особливості, через ричаг, який є значно коротший,
удар незвичний, він працює в ближньому бої. І коли ми говоримо про ті речі, тобто такі сильні травмуючі удари, ми не будемо вивчати, це знов-таки вже для експертів, хто буде займатися бойовими мистецтвами. Отже, що я хочу вам показати, це те, що за будь-яких обставин ваші перші правила мають бути це позиція рук. Під час якоїсь конфліктної ситуації ви повинні знати, що першими, що травмується, це травмуються у вас ці великі пальці, а також можуть кісточки, ось цих найслабші кісточки, мізинця і безіменного. Тобто, тому для того, щоб ви володіли оцими основами прикладної нашої фізичної підготовки, як удари і самозахист, вам потрібно розуміти, що пальці під час сутички потрібно тримати разом. Під час нанесення ударів, а удари ми будемо наносити кулаком, так? Ось цією частиною кулака. Далі будемо наносити удари з вами ось цією частиною кулака. Тобто це удари, які ми говоримо з боку. І також будемо наносити удари основою долоні відкритої і ребром долоні. От, або так, або так. При цьому ви повинні знати, що ваші руки мають бути максимально сконцентровані. Якщо це в кулачку, вони будь мать затиснуті. Ні в якому разі не має бути тут ніякого отвору, палець не має бути ось тут зверху. Палець затискається міцно, загортається, і таким чином у вас виходить суцільний, ну я так називаю, камінчик, коли нема жодного простору всередині кулака. Тобто він як одне суцільне тіло, як моноліт такий. Крім того, дуже бажано, щоб ви навчились ставити кулак так, що якщо в профіль ми дивимося, тут 90 градусів і менше. Бо часто люди ставлять ось так, і кулак якийсь під час удару травмується оці слабкі кісточки, суглоби пальців. Тобто це абсолютно травматично. Будь-який неправильно виконаний удар, ви попадаєте в лікоть, а попадаєте, наприклад, в чоло, розумієте, і у вас травма пальців, ви зразу починаєте отримувати больовий шок, і вже далі самозахист ваш буде без користі, тобто він буде надієм. Отже, це варіанти. Ну і така основа, яку я вам зараз можу розповісти, це хіба от про формування рук і яким чином можна наносити удар. Ну а для практичного застосування я вам зараз покажу одне невеличку вправу, яку ви можете зараз на самоізоляції виконувати, і сподіваюся, вже побачимося в новому навчальному році, коли я можу вам поставити деякі техніки, пов'язані з нанесенням правильним удару і захистом від удару в сіті на бойовій реальній відстані з противником, з умовним противником. Отже, дивимося невеличку практичну вправу по формуванню кісті для підготовки перед вивченнями ударів. Отже, щойно ви побачили таку невеличку вправу для постановки правильного формування кісті, а також для того, щоб трошечки укріпити саме ці місця, якими наноситься удар, щоб ви розуміли, що таке робота з предметом, що таке удар в поверхню, і по звуку ви відчували, що це не просто я прикладав до стола, а виконував удар на такі сковороду, на відчуття, на проникнення в поверхню, в конкретному випадку це був стіл, так? Ну, маленькі рекомендації, виконуйте, будь ласка, цю вправу не більше 5 циклів, тобто 5 разів повторення робите одною другою рукою, ось, щоб не травмувати себе, і так само не бити дуже сильно, тобто це має бути середньої інтенсивності, удари середньої такої, скажімо, потужності в плані прикладання м'язової сили.
Ось. Бажаю вам веселих свят і підписуйтесь на мій канал. Буду радий вас бачити. Коментуйте, залишайте лайки або дизлайки, як вам хочеться. До побачення. Christmas coming in, huh? Need to have a nice beer here. Yeah, it's cool. Need to get some people some presents. Hey guys, look at our Santa. You have some present for us? We'll be good boys this year, please. Give us some present. Don't take things from Santa. What do you want for Christmas, my son? I think I need to learn some self-defense. That's the problem. You don't take things from Santa, yeah? That's the problem. That's a naughty. You shouldn't do that. Never. Let's see if you got any money to pay for things. You got no money, you poor bastard. This is the problem. Let's see what I can do for you. Huh? Next time, don't take things from Santa. You understand? I'll never touch the other's presents again. Yeah, you don't take things from present from Santa. Let me see if I got anything for you, huh? Let me have a look. Oh, yes, let's see. I find a DVD. That's pretty good. You need to practice, yeah? Spend some time practice, and don't take things from Santa. Now, get lost. Thank you very much, Master. Boys, remember, never steal the other's presents. Merry Christmas. Merry Christmas, everybody. From the Master Wong system here. In this new year 2015, we got many, many different things for you. So we just come here to help you to understand a bit more into the self-defense side on everything you do. You see the Tai Chi versus Boxer and everything that we do on this movement. We got a lot of movement I'm talking about and explain to you all the movement, everything else on it, so you can understand more about. And we got the Wing Chun versus Boxer as well. And then you can see the idea. So Merry Christmas and have a happy, happy new year. And remember one thing, don't drink too much and don't get yourself killed. Otherwise, you won't be able to see me in 2015. Bye-bye, people. I got